29 лютого 2016 року народний депутат України Дмитро Ярош пообіцяв зареєструвати законопроект про українську добровольчу армію. Ми в квітні минулого року зареєстрували законопроект про добровольчий український корпус. Зараз його відкликаємо, бо він не набирав 226 голосів у Верховній Раді. Доопрацьовуємо і вносимо вже як законопроект про українську добровольчу армію. 31 травня 2016 року народний депутат Дмитро Ярош повідомив, що доопрацював законопроект про українську добровольчу армію. Однак станом на 22 червня 2016 року законопроект не зареєстровано у Верховній Раді.